Суперхіт Чака Беррі «Надін» у виконанні Джорджа Бенсона. Це фрагмент нового альбому «Walking to New Orleans». Але щоб не ображати другу персону, другого легендарного музиканта, якому теж присвячений цей альбом, послухаємо п'єсу з репертуару Фетса Доміно. І це буде «Ain't That a Shame». Я не знаю, чи буде соромно. Мені приємно, що Бенсон співає музику, коли він теж був молодим. You made me cry when you said goodbye. Ain't that a shame? My tears fell like rain. Ain't that a shame? You're the one to blame. You broke my heart when you said we'll part. Ain't that tears fell like rain. Ain't that a shame? You're the one to blame. Oh well, goodbye. Although I'll cry. Ain't that a shame? My tears fell like rain. You said goodbye. Ain't that a shame? My tears fell like rain. Ain't that a shame? You're the one to blame. Oh well, goodbye. Although I'll cry. Thank you.
так буває. Джордж Бенсон і такий триб'ют знаменитим музикантам 60-х, 50-х, 60-х років минулого століття. Це були фрагменти альбому «Walk into New Orleans», який видала компанія «Provoke». Шукайте в мережі, можливо, вже можна скачати. Якщо якісь запитання, на сторінці «Радіо Аристократи» Facebook можна побачити посилання, як можна зараз і дивитися нас, слухати. Якщо є запитання, будь ласка, будемо відповідати. На стенді Music USA я отримав новий диск одного з моїх улюблених сучасних музикантів. Це ізраїльський музикант, який багато років живе в Нью-Йорку. Я вже представляв багато фрагментів його численних альбомів. Звати його Оз Ной. Новий альбом має таку, знаєте, інтригу в назві «Бугалугалу». І зараз ми послухаємо блюз, який має назву «Soul Thank». А з Оз Ной грають така компанія, що, як кажуть в Одесі, «Мама дорогая». Вілл Лі на бас-гітарі він співає, Джері Зе на органі Хеммонда та Стів Ферон на барабанах. Отже, Оз Ной, «Soul Thank» і фрагмент нового альбому «Бугалугалу». Thank you, Music USA.
Це був гітарист і композитор Ознои і фрагменти його нового альбому «Бугалу-галу». Це була п'єса «Soul Thang» разом з Віллом Лі на бас-гітарі, Джері Зе на Хемонді, Сівом Фіроном на барабанах. Слухайте, дуже гарний альбом. Тут душа в когось хоче в Новий Орлеан. Я посміхнувся, тому що згадав свою єдину подорож. 4 дні в Новому Орлеані. Це була незабутня подорож, хоча, ви знаєте, таке 50 на 50. Ну і від собі мій день народження. 10 листопада ми приїхали в Новий Орлеан, нас поселили в знаменитому готелі French Quarter, в якому, до речі, знімався фільм з Мікі Рурком «Серце Янгола». Пам'ятаєте такий страшний фільм? Ми мешкали в цьому готелі. Але я ніколи, ой, господи, просто не забуду цю погоду. 10 листопада, 8 ранку, 39 за Цельсієм при майже 100% вологості. Північ 41 за Цельсієм, це Вітя Овчинников, мій другий партнер, мене весь час заспокоював, каже: чувак, а ти вийшов в них тут в липні чи в серпні. Так, ніколи не забуду вулицю Crazy Corner, де кожні нові двері на вулиці, це новий клуб, де можна чути все, від рейву до архаїчного нью-орлеанського джазу. Але був розчарований, коли пішов спеціально подивитися на Basin Street, на знамениту вулицю, яка була оспівана Джоном Хенді в п'єсі Basin Street Blues. Нічого там немає на Basin Street. Сіра вулиця, навіть людей там не було. Запам'яталось також не могила, а пам'ятник Луї Армстронгу. До речі, аеропорт в Новому Орлеані теж носить ім'я Луї Армстронгу. Солодкі спогади про перший візит в Америку в 2002 році. І ще одна цікава зустріч. Багато італійських менеджерів, з якими ми працювали, побачилися з Марком, який привозив нам минулого року Стефано Балані. До речі, для вас інформація. Запізно ми дізналися про новий проєкт Балані, але кажуть, що він кататися буде Європою, світом цілий рік з цим проєктом. Уявіть собі, це по секрету вам кажу, хто слухає програму. Нова програма Стефано Балані, сольна програма «Рояль Соло». І гратиме Стефано Балані свою версію знаменитої опери «Jesus Christ Superstar», «Ісус Христос суперзірка». Думаю, там буде що послухати, враховуючи і знаючи про гумор і взагалі таку веселу голову Стефано. Але Марк подарував мені диск Маріо Гваріні. Це молодий бас-гітарист, який дебютував в Америці зі своїм першим так званим американським альбомом. Альбом має назву «Now it's my turn». Ми будемо слухати п'єсу, яка дала назву всьому альбому, де грають спеціальні гості – барабанщик Вінні Калаюта та гітарист Майкл Ландау. Мені здається, когорта музикантів, які грають музику схожу на Маркоса Міллера, поповнилася ще молодим талановитим італійцем, якого звати Маріо Гваріні. Послухайте. Yeah.
Маріо Гуаріні, бас-гітарист і композитор, який дебютував в Америці з альбомом «Now It's My Turn». П'єса, яка прозвучала, має також назву, була записана за участі барабанщика Вінні Калаюти та гітариста Майка Ландау. Ще раз хочу нагадати, що «Джаз-тайм» сьогодні присвячений повністю на 100% музиці, яку я отримав, дякую усім причетним, на «Джаз Ахед 2019», з якого я щойно повернувся. І ви знаєте, найтепліші спогади, там було багато зустрічей, буду про це розповідати. Зараз намагаюся вирахувати, скільки може бути бременських щоденників. Ну, як мінімум, 3 ефіри. Хоча музики ви не уявляєте, скільки все хочеться переслухати. І я згадую весь час слова Лері Еплбаума, свого друга з бібліотеки Конгресу, який казав, якщо ти працюєш на радіо, маєш багато музики і не ділишся зі своїми слухачами, ти лайно. Кінець цитати. Лайном бути не хочеться, тому те, що встиг відслухати, і сьогодні представляю вам, сподіваюсь, що сподобається. Пишіть про ваші враження. Дуже теплою була зустріч з датською делегацією. Маленька європейська країна, Данія, в якій ви наявляєте, яка кількість музикантів. Ми зустріли Пітера, який минулого року привозив нам абсолютно успішну групу. Ви пам'ятаєте успіх квартету Матіаса Хайса, виконавця, який грає на губній гармоніці. Мені здається, є
фантастичним послідовником Тутса Тілеманса. Отже, цього разу я отримав величезну купу музики. Мене, Вітю та Аркашу Мітніка запросили в італійський ресторан, де в нас був час поговорити з датською делегацією. Саме там познайомилися з музикантами, які мають виступати цього року, і, можливо, я вже відслухав пару дисків, будемо обов'язково запрошувати на наступні фестивалі, дай Боже, щоб все було нормально. На цій вечері, крім наших знайомих, які привезли нам Матіаса Хайса, були присутні як мінімум три дуже відомі персони, всі вокалістки. Перша – це вокалістка, яка грає на контрабасі, Крістін Корп. Фантастична виконавиця, яка не поступається Нікі Перот. Тобто співає, грає на контрабасі, сучасний джаз, дуже-дуже кльово. Друга – буде виступати цього року, зверніть увагу, не пропустіть концерт Клаудія Компаньол. Вона родом з Угорщини, потім вийшла заміж за італійця, з ним виступає, він грає на барабанах, а живе в Данії. Ми з нею згадували старі групи рокові «Локомотив», «Шкорпіо», «Омегу», співали навіть трошки. І була присутня на цьому вечорі співачка, якою називають датською Даяною Крол. Мені здається, це невірно, але це суб'єктивна точка зору, вважаю так, тому що називати Маріо Бьонді італійським Баррі Вайтом, ну, схожі голоси і все. Мені здається, «Сінне Ег», саме так звуть цю співачку. Вона тільки зовнішньо схожа на Даяну Крол, такої ж статури, така дуже красива жінка. Але, ви знаєте, вона подарувала свій новий альбом, який ми з Вітією слухали по дорозі в Амстердам, коли поверталися з Бремена і відчули. Ви знаєте, дуже міцна робота. Як кажуть, без винахиду ровера, але тільки два стандарти серед 11 оригінальних речей. Дуже класний голос, її правильно вчили, і вона оточила себе фантастичними музикантами. А з нею грають блискучі сайдмен, він і соло може заграти, Якоб Крістоферсон, а далі вже американські партнери, серед яких є один мій добрий старий друг, це контрабасист Скотт Колі, мій старий знайомий Джой Барон і гітарист Лері Кунс. Тобто оточення робить королеву, як кажуть, цвіта робить, оточення королеви робить королеву королевою. Сінне, як її називають просто, або Сінне Ег. Запам'ятайте це ім'я, я дуже хотів би, щоб вона виступила на фестивалі Леополіс або в Києві. Дякую Сінне і Пітеру за купу дисків. Я вже починаю представляти датську музику. Ми слухаємо фрагмент абсолютно нового альбому Dreams і п'єсу, яку створила Сінне Ег. Вона має назву The Bitter End. Зверніть увагу на все, як все зроблено. I could whisper lots of stupid things, say it loud in wishful promises, but no one knows just what the future brings. No, and I for one don't hold that sacred place. But then again, if we try, we might stand a chance to make it to the bitter end. To make it to the bitter end. You know I never felt this way before. I used to be so calm and so secure. I never had this much worth fighting for. No, and now we just have to
make our love endure. But then again, if we tried, we might stand a chance to make it to the bitter end. Yeah, to make it to the bitter end. Oh, датська співачка Сінне Ек і п'єса «The Bitter End», авторська п'єса з альбому «Dreams», яку записувала Сінне Ек разом з Якобом Крістоферсоном на роялі, Лері Кунсом на гітарі, Скотом Каллі на контрабасі та Джоє Бароном на барабанах. Ми ще повернемось до цього альбому. Ну, а зараз я хочу сказати про те, що паління не завжди шкодить здоров'ю. Тому що «Jazz Ahead», ви уявляєте, величезний, абсолютно величезна скупа стендів, павільйон, і люди, які виходять курити, там вже не така суматоха, як всередині, і тому там можна зустріти і старих знайомих, одразу починають всі, хто палить, розглядати твій бедж, звідки ти, все, так з'являються нові знайомі. Саме таким чином я звернув увагу на дуже стильного високого хлопця, який вийшов в такому капелюсі, так дуже стильно вдягнений, подивився на мене, сказав: «Вітаю, ти звідки?» Кажу: «З України». «Ти?» «Я з Австралії, Сідне». І з'ясувалося, що це дуже відомий австралійський саксофоніст і арт-директор компанії грамзапису Airshift Music з Австралії, Джеремі Роуз. Джеремі одразу ми покорили, пішли до нього на стенд, і моя сумка поповнилася десятком дисків, і там, до речі, були і диски Джеремі Роуз. Мені дуже сподобався альбом, який я послухав. Джеремі очолює дуже відому австралійську, а тепер вже у світі, групу. Там є така промо-кампанія, дуже і дуже серйозно, я побачив, як робиться промо-кампанія. І група ця має назву The Vampires, можна перекласти як вампіри, як летючі миші, як вурдалаки, вибирайте що, The Vampires. І там є спеціальний гість, якого ми добре знаємо, тричі бачили в Україні, це фантастичний гітарист Ліонель Льокі. Можливо, пам'ятаєте, він грав з Хербі Хенкоком і в Києві, і у Львові. Решта австралійців, власне, Джеремі Роуз на саксофонах, Нік Гарбет на трубі, Джонатан Зенвордс на контрабасі та Денні Фішер на барабанах. Слухаємо п'єсу «Brand New», тобто абсолютно нову. Я дякую Джеремі Роуз за те, що покорили разом, і я маю змогу сьогодні представляти австралійську музику на українському радіо.
аристократи. Okay.
та грають австралійці за участі Ліонеля Льока, спеціального гостя. Це фрагмент альбому групи The Vampires і п'єса Brand New. Частина п'єси, вона розгорнута, але ви оцінили майстерність Джеремі Роза на саксофонах, Ніка Гарбіта на трубі, Джонатана Шварца на контрабасі та Денні Фішера на барабанах. Дякую австралійцям за чудову музику і продовжую програму. Ігор Антонян, професійний музикант. Ігорюша, не хвилюйся, все, що я маю тобі передати, в мене вже вдома. Можеш бути спокійним. Ситуація під контролем. Дякую, що звернув увагу на Сідне Ек. Ну, приємно, коли професійні музиканти, барабанщики, такі як Помідор, Ігор Антонян, звертають увагу на цю музику. Я хочу, Ігорюх, щоб ти зараз звернув увагу на ще одну датську команду, абсолютно невідому, яка записала дуже і дуже гарний диск. Йдеться про групу «Електроджаз». Пітер наполегливо пропонував нам з Вітєю Овчинниковим звернути увагу на цю групу. І вони нещодавно записали абсолютно новий альбом з такою скромною назвою «Нью-Йорк Трібют», тобто присвята Нью-Йорку. В чому полягає суть цього проєкту? Датські музиканти приїхали в Нью-Йорк і записали свій диск. В кожній п'єсі новий американський виконавець. Можливо, не дуже відомий, хоча тут можна посперечатися, але ось такий проєкт. В кожній п'єсі один американський музикант, це є трибют Нью-Йорку. Скажу одразу, майже усі гості з Нью-Йорку темношкірі, і це свідчить про музику. Але білі представники Данії розуміють цю музику не гірше. Отже, група «Електроджаз». Це Андреас Ларсонс грає на тромбоні і лідер групи. Андерс Роуз грають на електропіано Fender. Матіас Петрі на контрабасі і на бас-гітарі і Андреас Свенсен на барабанах. П'єса, яку ми зараз почуємо, має назву «Shine». Не плутайте з проєктом Лаури Марті. І тут спеціальний гість, вокаліст та саксофоніст Майкл Стівенсон. Знайомтеся, датський проєкт «Електроджаз» та фрагмент альбому «Нью-Йорк Трібют». «Shine». You've got to pace, or you won't make the cut. You
You gotta last, but don't run too fast, so you might just get caught up. Just remember who you are, be real and never fake, for your own sake. Sometimes I feel insane, so fed up. Ось воно, вміння грати в манері. Датські музиканти з американцем Меклом Стівенсоном, який проспівав пісню «Shine». Датські музиканти, а саме Андерс Ларсон на тромбоні, він лідер групи «Електроджаз». Андерс Розе грає на електропіано «Родес». Матіас Петрі на контрабасі та Андреас Свенсон на барабанах, проект «Електроджаз». Антоніан, як тобі? Мені здається, все клас. І щоб на контрасті, ще одна п'єса цього альбому має назву «Wait a While». Нагадаю, датські музиканти з альбомом «New York Tribute». Welcome to New York City. This is that city of big dreams. Remember, it's not always what it seems. And here, there are stories of people living. Yeah. Uh-huh. Yeah. Tonight I am a musician, I am. A mother stands with a plant in her hands. A businessman lands in the city of Greer. But most importantly, you must learn. In a city where everything is close and adjacent, with a plenty of a different accents and dispositions, we all end up in this position. No matter where you go, you
grass, so wait a while. No matter where you go, you wait a while. Cause patience is key in the city that never sleeps. Some are losing a mini do we. They say the quickest way to Harlem is the A train. Brooklyn is the way you will find me. Wait a while, ще одна п'єса проєкту «Електроджаз» з Данії, з альбому «New York Tribute». Взагалі цікава група, будемо думати над тим, щоб запрошувати. Тепер же в нас з датчанами дуже і дуже тісні стосунки. Не забудьте, ще раз я кажу, завітати на концерт Клаудіо Компаньоли, який відбудеться на площі Ринок. Перегляньте програму, не пропустіть, я певен, отримаєте задоволення. Ще раз нагадаю, що це «Радіо Аристократи», програма «Just Time», студія Олексій Коган за режисерським пультом Катерина Савченко, і слід же потихеньку переходити до другої частини програми, де переважно, ви ж знаєте, це традиція, про що би не розповідав, звучить музика, яка має певним чином заспокоїти вас перед новим трудовим тижнем. Якщо ви не як велика кількість людей зробили собі свята до 10 травня. Ми працюємо, нам подобається. І зараз про
зустрічі. Я можу тільки сказати, що зустрічався з Хері Тікінсом, 84 роки, власник компанії Кріс Крос, який привіз мені дуже багато музики. Але ця музика тільки сьогодні, дякую Віті Овчинникову, приїхала до Києва. Сподіваюсь, коли прийду додому, почну розбирати свої валізи. Цього року головувала Норвегія. Ви знаєте, що кожного року на Jazz Ahead головує якась країна. Минулого року це була Польща, цього разу Норвегія, в них був величезний стенд, купа цікавої музики, все це приїхало, будемо ще про це говорити. Була незабутня зустріч з людиною, яку я дуже-дуже поважаю. І знаєте, дуже сподіваюся на власника магазину «Вініл» у Львові Олега Мацеха. Ми з ним говорили про те, щоб на 10-й ювілейний фестиваль запросила людину, яка дуже багато зробила для пошуку нових записів. Це людина, яка тепер очолює компанію, незалежну компанію з Лос-Анджелеса Resonance Records, Зев Фелдман. Я знаю Зева вже багато років, познайомились ми на Jazz Ahead. Дякую Лері Еплбауму за це знайомство. Спочатку він був менеджером і допомагав знаменитому власнику компанії і звукорежисеру Джорджу Клабіну. Тому самому Джорджу Клабіну, який в 60-ті роки зробив фантастичні записи і зберіг їх Скотта Лефаро, який так рано пішов від нас, музикант, який грав в тріо Біла Еванса. І взагалі дуже багато записів вони реставрують і видають. Видають шикарно. Я знаю, що Японія просто божеволіє на нових релізах Resonance Records. Вони роблять і вінілові платівки, дуже дорогі. Але японці, ви знаєте, вони одразу все купляють. І зараз ця фірма дуже і дуже успішна. Не забуває Зі Фелдман і про Україну. Я сподіваюся, ми побачимо, він розкаже про ці записи. І цього року Зєв не забув про мене і подарував мені два подвійних альбоми. Ну, це фантастика просто. Один – це подвійний диск Біла Еванса, який вважався втраченим, але знайшли запис, і Джордж Клавін реставрував його. Виглядає фантастично, величезний буклет, є подвійний компакт Deluxe Edition, є вініл, який вже out of print, тобто тираж, наклад, який був вже розпроданий переважно в Японії. І до престижівські записи Веса Монтгомері. Я отримав, будемо про це говорити. Не встиг ще відіслати. Я думаю, вона знає про це, Лорі Верхомін, музі Біла Еванса, фотографію з диском в руках, але сьогодні маю честь представити вам запис, який вважався втраченим. Це виступ Біла Еванса в грудні 69-го року в знаменитому лондонському клубі «Роні Скотт». Реставрацію зробив Джордж Клабін. Зараз ми будемо слухати тріо Біла Еванса тієї пори разом з Едді Гомезом на контрабасі та Марті Мореллом на барабанах. А прозвучить супер-хіт, який взагалі виконував Біл Еванс, і який і автор цієї п'єси Мішель Легран вважав Біла Еванса одним з найкращих інтерпретаторів, джазових інтерпретаторів музики видатного французького маестро. What are you doing the rest of your life? Що будеш робити на схилі своїх років? Буду дякувати Зєву Фелдману за те, що маю усі релізи компанії Resonance Music. Thank you, Zev. I play Bill Evans tonight for Ukrainian audience. Bill Evans, what are you doing the rest of your life? Thank you.
В лондонському клубі Роні Скотта грудень 69-го року. Білл Еванс Тріо з Еді Гомезом та Марті Мореллом і знаменита п'єса Мішеля Леграна «What are you doing the rest of your life?». І подяка за цей абсолютно новий реліз, подвійний альбом, має назву «Білл Еванс Тріо in England». Подяка Зєву Фелдману і Джорджу Клабіну. Якщо хочете подивитися на Зєва, є фотографія в анонсі сьогоднішньої програми на сторінці Facebook, де щасливий я тримаю два цих вініли, поруч стоїть Зев Фелдман, тримаю вініли абсолютно нових релізів Resonance Records, це Тріо Білл Еванса та Вес Монтгомері. Вибачте, я продовжу програму і хотів би зараз торкнутися дуже трагічної теми. Теми гарячих точок на планеті і трагедію сирійського міста Алеппо. Саме п'єсу з такою назвою можна почути в новому альбомі «Сіне Ек», я вже розповідав про неї, і вона стала своєрідним маніфестом захисту дітей Алеппо. Ця пісня присвячена дітям Алеппо, я вважаю, що ми сьогодні маємо послухати, щоб не забувати, що існують такі точки, які в 21 столітті, з огляду на всі процеси, які відбувають, не мають права бути в нашому житті. У всякому разі, це думка нормальних людей, які хочуть миру. Сіне Ек, дякую за красиву пісню. Вона створила її сама. Ми слухаємо Сіне Ек з Данії та пісню «Алеппо». No more.
dry, and nobody left to call his name. Little hands took the place of a mother's embrace, the shadow of her fear. Щоб діти Алепо більше не плакали, це була пісня Алепо з нового альбому датської співачки Сіни Ек «Dreams». Дякую тим, хто написав. Володя з Красного Луча. Так, побачимося у Львові. Зоя Ілющенко, дякую вам. Костя Ігнатюк написав: я смотрел все онлайн-трансляции концертов Джаз и Хет, особенно понравились Лисбоа, андеграунд, джаз-ансамбл, потрясающие, так, з Португалії, і Девайс Панда, Німеччина. Так, є диски, вони ще в сумці, вони вдома, обов'язково. Костя, скажу чесно, знаєте, про себе не кажу, тому що у Вітівченка був такий графік, ми там були 4 дні, по 14-16 зустрічей на добу. Тобто намагалися. Я зустрів нашого Діму Бондарєва з чудовою співачкою, що буду представляти, яка записала диск, вона з Ганновера, і дебютний альбом «Amber Lights». Я планував на другу програму, там грає наш Вадик Націловський. Так і не побачив Тому Лукашову, яка була там, але ми так і не побачилися в цій колотнечі, яка там була присутніми. Послухав, думаю, ви теж дивилися трансляцію, не пам'ятаю віолончеліста, дуже гарний концерт, який проспівала німецька співачка і зірка компанії ECM Music Сімін Тандер. Можливо, ви пам'ятаєте її. Вона записала один альбом з Тріо Торде Густавсона зі Швеції. Послухав три речі проєкту, як же її звати, цю співачку, її прізвище Аніщенко, мені здається, в якій грає наш українець Ігор Осипов. Дуже відомо, він грав в Леополісі з Логаном Річардсоном. Дві речі послухав, телефонний дзвінок, і побіг на зустріч. Ну, я не міг не піти. Ще одна інформація з фестивалю. Ми з Вітєю Овчинником, про це вже можна говорити, практично все вирішено, зустріли Рея Джефорда, директора і менеджера Авішая Куена. Той, який контрабасист. Ви знаєте, що в 20-му році Авішаю Куену, попри його такий молодий вигляд, виповнюється 50 років, і ось вигадав це Рей Джефорд, вигадка фантастична. 50 концертів в усьому світі, присвячених 50-й річниці Авішаю Куена. Він каже, що вже є проблеми, тому що як мінімум 5 німецьких і 7 французьких міст хочуть концерт, але ідея цього проєкту – один концерт в одній країні. Україну обрали одразу, ще 2 роки тому, коли це тільки планувалося, і концерт відбудеться в рамках 10-го фестивалю «Альфа Джаз Фест». Ми вже створили всі документи. Скажу ще, Рей Джефорд обіцяв надіслати мені і Віті абсолютно новий альбом Авішая Куена. Він знов повернувся від компанії Sony на рідну компанію «Раз Дас». Цей альбом виходить 7-го
червня, і Рей, а це людина слова, обіцяв мені Віті одразу, і я одразу поділюся, надіслати цей альбом в Україну нам до Києва. Є ще дуже цікава інформація. Рей знає, що мені дуже подобається п'єса, присвячена дочці Авішая Коена, «Alma Sleeping» з альбому «From Darkness». Авішай зробив аранжування для свого тріо і симфонічного оркестру. І я сподіваюся, саме в такому ансамблі це буде виконано на 10-му міжнародному фестивалі. Дякую за те, що писали, і пробачте ті. А, ще був на фрагменті концерту Дані Гуржел, яка одразу передала свій новий альбом Лаурі Марті. І я послухав шматочок невеличкої прес-конференції, яка присвячена сучасній бразильській музиці. Дані дуже хоче в Україну, я сподіваюся, в неї новий склад і новий альбом. Ще в мене була дуже зворушлива зустріч з промоутером. Вона вперше з'явилася на цьому фестивалі. Вона займається справами Івана Лінца, займається справами, мабуть, найпопулярнішого зараз джазового тріо з Бразилії, тріо Коренте. Теж є плани запросити це тріо. Мені здається, дуже і дуже кльова музика. І зараз хочу сказати чарівній Крісайджі Мендес Муйтос Обрігаду. Крісайджі, будемо працювати. Я продовжую програму. Хотів би ще сказати, що Бремен – це місце не тільки, де були знамениті бременські музиканти. Ми з Вітією Зеркашою навіть в центр цього разу не змогли виїхати, щоб погуляти. Бремен – це ще місце, яке славиться своїми крамничками невеличкими, де можна придбати дуже цікаво і не зовсім дорого секонд-хенд CD і вінілові платівки. Ну, маю двох друзів, які просто божевільні від вінілу, це Вітя і Аркаша. Я спокійніше, мене влаштовують диски. Повірте, дуже багато нарив. А ще хочу сказати Аркадію Мітніку, моєму старому другу і брату, висловити подяку за гарні два дні в Амстердамі на зворотньому шляху і за купу музики. Аркаша, яке щастя, що ти любиш вініл. Все, що в нього з'являється на вінілі, те, що на компактах, відходить мені. А там є дуже і дуже багато. Але я теж не забуваю про Аркадія. Він має всі нові вінілові українські джазові релізи. І вдома на його чекає ще два таких релізи. Тобто музики знайшов багато. І завжди хотів, щоб у мене був компакт-диск, у мене був на копії. Я знайшов абсолютно новий, не буду навіть казати, за які смішні гроші, диск, який давно вже видала компанія Concord Music. Це дуетний диск піаніста Джорджа Шірінга. Ну, для тих, хто не дуже в темі, автора знаменитої п'єси «Lullaby of Birdland», «Сліпий піаніст» та неперевершеного гітариста Джима Холла. І в цьому альбомі є чудова п'єса, яка присвячена Антоніо Карлосу Жобіму. Вона так і називається «То Антоніо Карлос Жобім». І тут можна почути якісь гармонії, які дуже нагадують п'єсу Жобіма «How Insensitive», нагадують мімінорну прелюдію Шопена. Давайте послухаємо це, те, що мені вдалося нарити в славному місті Амстердамі. Thank you.
Ну, якщо є що сказати, можна сказати і за 2.5 хвилини. А якщо нема чого сказати, можна говорити 10 хвилин і не сказати нічого. Саме про це свідчить цей неперевершений дует. Джордж Ширінг Рояль, Джим Холл гітара і п'єса присвячена Антоніо Карлосу Жобіму. Майк Стоун пише мені, Біл Еванс супер. А ви як хотіли? Ну, Біл Еванс завжди супер. Знаєте, Майк, я колись... Я можу вихвалятися і хизуватися великою колекцією записів Біл Еванса, там і його всі студійні альбоми, всі альбоми так звані офіційні і неофіційні бутліги. Я одного разу сів на годин 5 і намагався знайти, знаєте, такий відверто слабкий альбом Біл Еванса. Ну, в мене нічого не вийшло, можливо, тому що це кохання, моя любов до одного з найкращих джазових піаністів, композиторів, виконавців та романтиків цієї музики. Це був такий маленький ліричний виступ. Зараз я хочу ще раз проанонсувати виступ дуже гарної співачки, не тільки співачки, вона вправно грає на клавішних інструментах, може грати на перкусії. Це Клаудіо Кампаньол. Вона виступатиме на ринку. Вона теж подарувала мені свій новий альбом. Це та з угорським корінням, дружина італійця, яка живе в Данії. Зверніть увагу на п'єсу, це фрагмент її альбому «I'm Strong». Ну, це дуже сильна виконавиця з дуже красивими темними очима. Клаудіо Кампаньол, ми чекаємо на тебе у Львові на фестивалі «Леополіс Джаз Фест» вже в кінці червня цього року. In my thin dressing gown I am wandering around. There are pearls on the floor. I won't wear them no more. From the sun going down till the morning hits town, I am dreaming awake, trying to find sleep. Then I stand up on my feet. Maybe all that has gone is now somewhere. Please, will you come home to me or haunt?
Armstrong, Клаудіо Компаньйол. Її можна буде послухати на площі Ринок. Чудова датська співачка. Хочу сказати, що в цій п'єсі Клауді не тільки співала, а грала на клавішних інструментах. Хто почув, той почув. А на бас-гітарі тут грав наш старий друг і мій старий друг, знаменитий бас-гітарист, екс-бас-гітарист групи Yellow Jackets, продюсер Джиммі Гесліп. Він ніколи їта грає в цьому альбомі, ще безліч чудових музикантів, про яких ви не знаєте. Я кажу, за що я люблю джаз-хед, дуже багато музики невідомих виконавців, яка заслуговує, як на мене, на увагу українського шанувальника музики. Багато ізраїльської музики було, я не пам'ятаю, що був стенд ізраїльський, але ізраїльтян було багато. Я зустрів свого менеджера, що буду представляти новий альбом барабанщика Зіва Равіца. Якщо пам'ятаєте, це барабанщик, який записав усі основні альбоми з Шаєм Маестро, відомим піаністом. Я звернув увагу на альбом, знаєте, ситуація, навіть не пам'ятаю, хто мені його дав. Але взяв його з собою і послухав. Це контрабасист і композитор з Ізраїля Тал Гамлієлі. І зараз ми послухаємо фрагменти його альбому, в якому записувалися Авішай Коен Трубач, не плутайте з контрабасистом, знаменитий американський піаніст і клавішник Кевін Гарріс та продюсер цього альбому і барабанщик Хорхе Перес Альбея. Зараз будемо слухати блюз Фойоні. Як з'ясувалося, цей блюз присвячений видатному ізраїльському композитору сучасності Йоні Рехтеру. Ну, хто знається на ізраїльській музиці, це дійсно ім'я, яке на вустах багатьох шанувальників музики. Давайте послухаємо блюз для Йоні і будемо плескати на честь контрабасиста і бенд-лідера Тала Гамлієлі. Щось не трапилось, музика припинила, давно звучати. Я не знаю чому. Давайте спробуємо тоді слухати наступну п'єсу. А давайте спробуємо, піде вона чи ні. Якщо піде, ми зупинимось і будемо з'ясовувати. Якщо ні, наступна історія довга. Давайте спробуємо. Це буде «Шалош». Зупиняємо, тому що маю розказати. Зупиняємо цю п'єсу, все в нас звучить, все в нас грає. Це був не до кінця фрагмент п'єси Тала Гамлієлі «Блюз Фойоні», присвячені Йоні Рехтеру. І грали її Тал Гамлієлі, автор музики на контрабасі, Кевін Гарріс на роялі, Хорхе Перес Альбея на барабанах. Вибачте, це зайвий раз підтверджує, що зараз історія вам сподобається. Ви пам'ятаєте шалений успіх минулого року на площі Ринок?
вчинок ізраїльського тріо «Шалош». Я вже зробив помилку, назвав цей проект «Тріо Шалош». Ні, «Шалош» у перекладі з івриту – це три. І як свідчить Гаді Стерн, піаніст і лідер цього ансамблю, я вже боюся слова «тріо», це не група, це не ансамбль, це не тріо, це ідея. Саме так визначає. Отже, мені здається, успіх у Львові був не випадковим, тому що цього року «Шалош» презентував свій альбом, який видала всесвітньо відома компанія з Німеччини «Act Music». І це безперечний успіх молодих ізраїльських музикантів. Я хочу подякувати, я їх знаю вже добре, Гаді Стерна, Давіда Міхаелі та Натана Асаяга з такою перемогою. Диск неможливо було купити. Я зазвичай купляв за винятком дисків Паоло Фрезо, Рішара Гальяно, Нільса Лангрена і Ларса Даніельсона. Все купляв за свої гроші. А цього року диво, і можливо це завдяки продюсеру Ларса Даніельсона Рене Хесу, який нарешті довів, що українське радіо транслює записи «Акту». Ви не уявляєте, Уве на стенді «Акт» посадив мене за свій стіл і видав мені 10 нових дисків, які записані на акті. Я так зарадів, хотів їх представляти сьогодні, але цієї ж хвилини мені вручили папірець, на якому написано: «Олексій, ви маєте знати, ці альбоми виходять ще до вересня, і ви можете їх представляти тільки в цьому листі, написано з якого числа». І вийшло, що я не все можу представляти поки що, а слово треба тримати. Дякую «Act Music» за промо. Так ось, новий альбом «Шалош» має назву «Onwards and Upwards», і це дебютний альбом на акті. Одна тема, яку я вчора послухав, мене просто вразила. Вона мені дуже сподобалася, мені здалося, що це про якесь нещасливе, нещасне кохання. Вона має назву «The Impossible Love Story of Jackie and Hanan». І я зателефонував Аркадію, який добре знає «Шалош», вони друзі. Аркадій вже був в Амстердамі, я був в Києві. Кажу: «Чувак, ну допоможи мені». Він каже: «Зараз напишу Гаді Стерну». Відповідь отримав блискавично, за 5 хвилин. Ось тепер можу розповісти, що за історія у п'єси з такою назвою. «Неможливе кохання Джекі і Ханана». І що з'ясувалося? Я вже уявляв собі, можливо, я невірно прочитав, думав: «Ханна». Джекі – це хлопець, Ханна – це дівчина. Дівчина. Ось що написав Гаді Стерн Аркаші: «Гаді, thank you so much for the story. I promise you about this story in air for Ukrainians». Гаді обіцяв мені слухати сьогоднішній ефір, Аркаді теж. Так от, Гаді написав так: «Ну, ти ж знаєш, ми мешкаємо з моїми партнерами по тріо в південному Тель-Авіві». Це дуже такий специфічний район. Аркадій теж добре знає цей район, бо часто буває в Ізраїлі, де на вулицях серед людей можна побачити купу, увага, купу різних і фантастичних характерів. Тобто не персональних, характерів. І саме, що було? Будинок, в якому мешкає Гаді, в нього велика квартира, і там саме відбувалися репетиції «Тріо Шалош». На подвір'ї цього будинку величезний паркінг, власником якого є хлопець, поганий хлопець, якого звати Джекі. Він любить проблеми, він кричить на всіх, хто неправильно і правильно паркується, він завжди знайде, про що покричати. Напроти невеличкий гараж, де працює механік, якого звати Ханан. І Ханан такий некрасивий хлопець, так каже Гаді Стерн, який схожий на вижатий лимончик. І весь час вони сваряться з цим Джекі. Вони кричать в цьому подвір'ї, я собі уявляю, як колодязь такий, все чути. І вони кричать і можуть сперечатися щодо політики, щодо погоди, щодо парковки, щодо машин, які так чи не так стоять. І одного разу, коли була репетиція «Шалош», не витримав контрабасист, і він просто визирнув з вікна і сказав: «Чуваки, можливо, я не знаю, що відбувається, скільки можна кричати? Мені здається, що ви просто закоханий один в одного, і ви не знаєте, як вирішити цю проблему». Тобто
зробіть щось, ви закохані, мабуть, і хай буде все добре. І саме в той момент у Гаді Стерна виникла ідея створити п'єсу під назвою «The Impossible Love Story of Jackie and Hanan». А я думав, ось, ну це Ізраїль. А схід, ви знаєте, справа тонка. Але я дуже радий за хлопців «Шалош». Послухаємо цю п'єсу, вона дійсно заслуговує вашої уваги. Ще раз скажу, автор музики, піаніст і клавішник Гаді Стерн, контрабасист Давід Міхаелі та барабанщик Натан Асаяк. Дякую Аркаші Мітнику за допомогу. Thank you.
The Impossible Love Story of Jackie and Hanam. Да, так буває. Можна поздоровити Шалош з успіхом і з дебютним альбомом на Act Music. Ще раз моя подяка Гаді Стерну, Давіду Міхаелі та Матану Асеягу. Я продовжую програму і зараз маю подякувати щирому українцю Партай Геноса Немировському з міста Шверіна, наш відомий трубач Гріша Немировський, який прискорив для мене через Німеччину дуже важливу для мене посилочку з офісу Рюїті Сакамото. Маю одне перевидання, вірніше три перевидання дуже важливих дисків, які я не мав, а скачувати з інтернету не люблю. Тепер маю оригінальні диски, дякую Таяко Онукі та Партай Геноса Немировському за братню допомогу. Зараз ми послухаємо фрагмент альбому «Б'юті» так званого токійського періоду, де Рюїті Сакамото грає з людиною, яка потім стала міністром культури Сенегала. Йдеться про всесвітньо відомого володаря голосу, який в світі знають як одного з легендарних виконавців і суперголосів народної музики, до яких належать і Мілтон Нашіменто з Бразилії, скажімо, Цезарія Вора з як там «Берег слонової кості», і Саліф Кейта з Африки, і Анжеліки Джо з Беніну, і ще багато-багато. Так ось Юсу Ндур. Це голос Сенегала записав дуже гарну таку мінімалістичну п'єсу з Рюті Сакамото, яка має назву «Діабарам». Послухайте. Jabaram, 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 jabaram. Nena duko baye, tarunaye, tarunaye. Mable bino, nena duko baye. Mable kamo, banena duko baye. Jabaram, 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 jabaram. Neno duko baye, tarunaye, tarunaye. Mable mino, neno duko baye, taruna. Mable mino, mable kam. Nit sama nit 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 kuba Jabaram, jabaram, jabaram. Nena duko baye, tarunaye, tarunaye. Molem kalite biyem, inan ko baye ko. Mom la mino, mom la kham,
Mokonyani won neno duko bahe Jaba Nitsa Nitsa Jabaram Neno duko baye Tasunaye Libutikarek bo Sokone tembaye Olalu Ну, мені здається, супер. 90-й рік і абсолютно натхне нафталіном. Рюйті Сакамото та Юсун Дур з Сенегалу «Дябарам». Ще один альбом, який був виданий в 99-му році з фортепіаними сольними творами Рюйті Сакамото, абсолютно маленьким накладом, і потім він зник. Нарешті компанія Milan Music перевидає його, робить розкішне видання на вінілі і робить компакт-диск з фантастичним оформленням. Так мені сказали люди, які на цьому знаються. Ми послухаємо п'єсу «Energy Flow». Для мене це шматочок світла, якоїсь приємної подорожі, дороги. Словом, послухайте. Рюйті Сакамото, фортепіано соло, Energy Flow. Thank you.
Energy Flow Ryuichi Sakamoto Royal, диск, який щойно перевидала компанія Milan Music, він має назву BTTB. Ну що ж, слід прощатися, і ще одна версія, про яку я мріяв, це екранна версія музики Ryuichi Sakamoto до фільму Бернардо Бертолуччі «Sheltering Sky» під покровом небес. Є багато версій, коли Ryuichi грає її у складі свого тріо «Трі». Є різні версії фортепіані, але коли маестро за пультом, є тільки на цьому диску. «On the Hill» на горі. Хто бачив фільм, пам'ятають фрагмент. Взагалі Сакамото дуже любить гори, і коли відбувається щось, можна згадати фільм «Байбл», де на горі хлопчики, два брати, пам'ятаєте? І ось «On the Hill» на пагорбі. Ви знаєте, мені здається, бути на пагорбі кльово. Я всім вам бажаю бути на пагорбі. Але згадуйте при цьому слова Габріеля Гарсія Маркеса. Молодь намагається видратися на гору, на пагорб, щоб бути на вершині, не розуміючи, що справжній кайф, коли ти спускаєшся з гори. Я відчув колись, я знаю, що це спускатися з гори, коли позаду 30 кілометрів пішої ходи. Це було в Уельсі, це було незабутнє. Зараз я, як і завжди, хочу вам показати режисера прямого ефіру Катрусю Савченко, бо Батьківщина має знати своїх героїв, я за нею дуже скучив. І взагалі хочу купити індульгенцію, я знову їду відрядження. Ось то відповідальний за наступний ефір, який ми записали ще тиждень тому. Катрусю, я тобі ж дуже дякую. Ось так, це була перша програма «Сідай на місце», я тобі вже показав. Перша програма «Бременських щоденників», приїду, будемо продовжувати. І ще раз хотів би побажати усім старим і новим друзям за незабутні враження в Бремені та в Амстердамі, а особливо моїм друзям Віті Овчиннику та Аркаші Мєтнику. З вами було кльово, чуваки. Мене звати Олексій Коган. Послухайте гарну музику виконання Ryuichi Sakamoto, слухайте «Аристократи». Зустрінемося, як і завжди, і побачимося, і почуємося на «Аристократах Just Time» наступної неділі з 20 до 22. В мене все. Це був Олексій Коган. Далі ви знаєте. Thank you.
пані та панове, It's Jazz Time з Олексієм Коганом. Понеділях о 8 вечора та у подкастах на усіх основних агрегаторах.